У неділю в Україні відзначили День медичного працівника. З цієї нагоди минулого четверга у залі засідання адміністративного будинку відбулись урочисті збори. В залі люди, які присвятили себе найгуманнішій професії – стояти на охороні людського здоров'я. І вдень, і вночі вони за покликом серця готові прийти на допомогу хворій людині. Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Іван Андрійович Даниленко ознайомив своїх колег з підсумками роботи за рік. Він зазначив, що лікарня має достатнє фінансування, що дозволяє виконувати завдання, які стоять перед медиками. Минулого року завершено капітальний ремонт пологового відділення, проводяться поточні ремонти в хірургічному відділенні, відремонтовано і оснащено новим обладнанням харчоблок та молочну кухню, частково заасфальтовано територію лікарні. Приємно відзначити, що у минулому році лікарня придбала апарат ультразвукової діагностики та імпортний дихальний апарат. А відеопольські медики не збираються зупинятися на досягнутому. Ставиться за мету перетворити лікарняний заклад в сучасний медичний центр, який би відповідав європейським стандартам. За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток галузі медицини, надання якісних медичних послуг, велику групу медичних працівників нагороджено почесними грамотами. Головний лікар комунальної установи Відьопольська центральна районна лікарня Сергій Михайлович Солотик вручив грамоти завідуючим відділеннями лікарні, медичним сестрам, санітаркам, водіям. Грамоти отримують люди, за плечима яких десятки років праці в медицині, врятовані людські життя. Виконуючи обов'язки головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Голубєва привітала своїх колег із святом і вручила почесні грамоти. Привітав медиків і нагородив їх відзнакою народного депутата України Василь Гуляєв. А відьопольських медиків привітав голова районної державної адміністрації Володимир Володимирович Левчук і вручив їм грамоти. З нагоди свята медиків привітала заступник голови районної ради Людмила Машняга, заступник Відьопольського селищного голови Віктор Білоциценко, голова профспілки Центральної районної лікарні Раїса Каранфілова. Професія лікаря – одна із найнеобхідніших. Саме для неї завжди були, є і будуть актуальні такі поняття, як доброта, гуманність, благородність і професіоналізм. Тож нехай старицею повертається до вас добро, яке ви щодня даруєте людям.